А це вже околиці Золотого. Один зі спостережних пунктів. Складний, небезпечний та дуже відповідальний пост. Тут ми можемо побачити все, що може відбити атаку бойовиків. Он, где эти ежи? Вот там вот вылазят. Или снайпера, или разведка. Ну, я не могу сказать, что это стопроцентный снайпер. Но одиночные стреляли. Вот здесь совсем, ну, метров 100 отсюда, может. Вот той стяг, что у меня висит на штабе, я еще хочу на Кремле его зачепить. Большинство моих бойцов, ну, бо не все, я відразу кажу, не все готовы до той войны. Необ'явленої, але ну, досвід. Перший обстріл показує, реально показує, чи мінометний, чи навіть ось той крупнокаліберний стріл по дні, показує, хто є, в кого яка жилка, яка кров. Тут, от, наприклад, з цієї позиції, де ми зараз знаходимося, 300 метрів вже лінія розмежування. За десь приблизно кілометр вже знаходиться їхній блокпост. Обстріли з мінометів тут по нам працювали зі 120-х один раз за той місяць, що я тут знаходжуся. Десь приблизно три рази з 82-х, ну, з Васильків. АГСом, ну, АГСом два рази в тиждень, це як... По графіку, так? Да, да, да. Так, грузіться! Грузіться. А як часто цю дорогу обстрілюють? Ну, скільки разів ми їздили, ще не разу не було так, щоб нас обстріляли. Минулого разу проїхали, то десь за хвилин 20 після того, як проїхали, то почули стріляти. Це що колись було? Це взрив боєкомплекту. Взрив БК. Та це раніше була БМПшка? Ні, це танк. Танк? Толком казати не буду. Може, хлопці більш детальні. Ні, це не за мною, там. Ну, заходять, ну, не сильно, ну, заходять. На техніці поки ні. А якщо побачите, то що робите? Ну, як. В відділенні займав оборону, і все. Позивной море, то, что садится. Ночью, вечером, ну, иногда стрелкотня происходит, иногда что-то потяжелее летает. А ДРГшки их не сюда заходят? Заходят, заходят. Тут бродят, тут много зеленки, где есть зеленка, сейчас вот все расцвело, то есть не проблема передвигаться небольшими группами, что, в принципе, они и делают. Ну, здесь, во-первых, как бы позиции закреплены, во-вторых, как бы перемирие, все-таки все сидят более-менее на своих местах. Thank you.